А наша міні-подорож триває, і ми у Теребовлі. Якщо ви думали, що це вигадана Люко-Дашвар місцина, то ні. Це навіть не село, а цілий районний центр у Тернопільській області. І тут знаходиться неймовірної краси замок, або те, що від нього залишилося. Але у деяких ЗМІ пишуть, що він претендує на те, щоб потрапити у топ-7 чудес України. Тому гайда дивитися. Ідеш, тут гоп, лавочка. Якщо втомився, можна сісти, посидіти. Якщо сильно втомився, можна і полежати. Класик з цього приводу нічого не сказав, тому цитувати його не буду. Хоча ні, буду. Хто так будує? Краєвид гарненький звідси. Теребовлянський замок вважають одним із найстаріших, він датується 9 століття. І головна його особливість у тому, що він ніби нависає над містом. We'll be right back.
Кленової рощі, якій говорить 150 років. Залишки земляного валу князя Василька 11 століття. Довжина валу 170 метрів, ширина 10 метрів, висота 3-4 метри, ширина рова перед валом 5-6 метрів. Це якщо вам було цікаво.